Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт усім, хто скучив за мною, і тим, хто вперше чують мій голос. Сьогодні я, Олекса Мельник, і моя чарівна колега Оксана Зорка поговоримо про нагороди, про анонси, про вампира і багато іншого. Ну, двох ми точно зможемо більше, ніж я сама минулого тижня. У ніч із четверга на п'ятницю геймери в різних куточках світу стежили за церемонією The Game Awards, котра вже вдруге поспіль цілить у титул Оскара від ігрової індустрії. Лос-Анджелес зібрав чимало знаних ігрових критиків, відомих постатей індустрії та тисячі звичайних споживачів, аби вручити заповітні статуетки найкращим, на думку американської публіки, іграм року. Як і очікувалося, «Відьмак 3» спричинив фурор, ставши відразу і найкращою ролівкою, і грою року. А CD Projekt Red заслужено відхопили звання найкращого розробника. Не надто відстала й фінальна частина Metal Gear Solid. The Phantom Pain здобув 2 нагороди – сумнівну статуетку за найкращий саундтрек і куди доречніший титул найкращого екшену. Щоправда, отримувати нагороду вийшов Кіфер Сазерленд, а не Хідео Коджіма. Як виявилося, дизайнер готувався приїхати, але Конамі юридично заборонила Хідео з'являтися на церемонії. Підступні свині. Чимало нагород дісталося і меншокаліберним іграм. Rocket League, Splatoon, Her Story та Ori and the Blind Forest заслужено отримали нагороди за свої сильні сторони – спортивний азарт, мультиплеєр, історію, акторську гру та візуальний стиль відповідно. А от Fallout 4 не отримав геть нічого, що вкотре показує, масштаби і бюджети не завжди грають вирішальну роль. Не забули на TGA вшанувати і титанів індустрії. Окрім зворушливого спомену про здобутки Сатору Івати, свою нагороду за внесок у розвиток ігротворення отримали оці засновники компанії Westwood. Ця компанія, якщо ви не в курсі, по суті створила жанр стратегії реального часу. Дюна 2, Command & Conquer, а також натхненний копняк Blizzard'ам на створення Warcraft'у. Ось лише основні заслуги Westwood. Втім, для більшості з присутніх Westwood асоціювалася не тільки зі стратегіями. Король Лев, класика 8 та 16-бітних платформ, залишила теплі спогади у серцях багатьох уже бородатих геймерів. І моєму також, за що вествудівцям особлива дяка. Але, окрім роздачі слонів, не обійшлося на TGA і без добірки анонсів. Обіцяних 10 світових прем'єр у половині випадків насправді були черговими роликами вже побачених проєктів. Так, нам показали темношкіру антагоністку 4-го Uncharted, свіже видиво Quantum Break чи Rocket League з її унікальними для Xbox One ігровими предметами. Однак, звиняйте, шановні, на гучну прем'єру це не тягне. Перше ігроладне відео Far Cry Primal показало нам не тільки оточення руки нашого майбутнього героя, а й відкрило одну з його здібностей – вміння приручати тварин та викликати їх собі на підмогу під час бою. У ролику засвітився тільки шаблезубий тигр, та можна сподіватися на розширення доступного звіринця. Принаймні, після об'їжджання слонів у четвертій частині, доісторична Far Cry просто мусить дати нам посмикати за шерсть ручного мамонта. Metroidvania Shadow Complex від Epic Games, котра у 2009-му жменями збирала високі оцінки на X360, дійшла до того рівня, коли її слід перевидати для ширшого кола платформ. Ремастер випробуваного хіта на початку наступного року вийде на консолях чинного покоління, а от на ПК – оце так несподіванка. Гру можна надбати цілком, безкоштовно, щоправда, тільки до кінця грудня. Тицькайте на анотацію і насолоджуйтеся. Показували нам ще й повноцінний ремейк гри «Шак-Фу» про бойові мистецтва і Шакіла Оніла. А також творці музичної аркади Rock Band заготували нову частину винятково для пристрою віртуальної реальності. Ну а беззаперечним фурором стала гра, котру роками бачили геймери у своїх снах – «Psychonauts 2».
Що й казати, навіть Маркус Персон свого часу пропонував Тімові Шейферу 13 мільйонів доларів на створення гри. Втім, дядько Тім традиційно покладається на сили команди і кошти жертводавців. Так-так, для створення пригод Руспутіна та Лілі у чужих свідомостях розпочато чергову грошозбірну кампанію. Проте не на звичному Kickstarter, а на платформі Fig, меценати якої фактично стають інвесторами і в майбутньому отримуватимуть прибутки від продажу гри. За неповну добу з часу анонсу гра вже зібрала мільйон з гаком доларів, а попереду ще цілий місяць. Дядько Тім знову зірвав банк, це точно. Та окрім приємних анонсів, на церемонії були два, від яких особливо сильно хотілося проламати лоба долонею. Коли спершу здалося, що доповнення до Rise of the Tomb Raider із промовистою назвою «Баба Яга» є відвертим ідіотизмом, то на екранах з'явився тизер нового проєкту Telltale, який розповідатиме про пригоди Бетмена. Вай, варум, перке, навіщо? Удосталь нахапавшись різного роду нагород і відзнак за неймовірну Life is Strange, французька студія Dontnod серйозніше узялася за свій наступний проект – рольову гру «Вампир», перші згадки про яку майнули ще влітку. Не люблять хлопці топтатися на місці. Що не гра, то новий жанр. Спершу бойовик, потім інтерактивне кіно і тепер от RPG. Події гри відбуватимуться у Лондоні початку 20-го століття під час епідемії іспанської чуми. Джонатан Рейд, здібний лікар і ветеран Першої світової, прибуває до міста задля боротьби з хворобою. Але тут гоп! Через невдале переливання крові чоловік перетворюється на упиря. І тепер його мотиви двоїсті. З одного боку, Джонатан хоче знайти спосіб позбутися цього прокляття, а з іншого – змушений постійно шукати жертв, аби не померти від кров'яного голоду. Залежно від того, ким вирішить поживитися наш герой, змінюватиметься хід історії та здібності, отримані від вампіризму. Себто звичних історій про всесильних і напівмагічних кровопивць тут не буде. Dontnod готують нам похмуру і криваву забавку, де однаково цінними будуть історія, дослідження світу та бойова система, яка дозволить пустити у хід лікарське приладдя. На жаль, наразі не існує жодного відео вампіра. Воно й не дивно, адже за гру тільки-но взялися всерйоз. А побачити закінчений витвір талановитих французів зможемо аж у 2017-му. Знешкодження ядерних боєголівок у Metal Gear Online, яке до певного часу вважалося прихованим завданням, відтепер набуло обсягів повноцінного ігрового заходу. Творці симуляторів MotoGP працюють над грою про кар'єру італійського перегонича Валентіно Россі. Just Cause 3 показала, що заданих потужностей новітніх консолей уже стає замало, тому компанія Sony планує надати розробникам доступ до сьомого ядра PS4 задля кращої швидкодії ігор. Монреальська студія Warner Bros., котра свого часу створила Batman Arkham Origins, розробляє відразу дві гри про героїв DC. Сподіваємося, нові персонажі та проекти матимуть достатньо самобутності, а не просто будуть рискінами кажанчика. Розробники «Милої моєму серцю» The Vanishing of Ethan Carter вирішили повернутися до своїх творчих коренів. Їхньою новою грою буде наразі неанонсований бойовик із відкритим світом. А от Platinum Games, найкрутіші творці екшенів у галактиці, знову втрапили у кабалу Activision і працюють над грою про черепашок-ніндзя. За бойову систему можна не хвилюватися. Але от чи отримаємо ми пристойну гру? Чи нас чекатиме нова легенда про Кору? На PS3 вийшла легендарна GTA San Andreas. Щоправда, не підретушована минулорічна версія, а кривуватий мобільний порт неторканої чистоти. Поки Sony Santa Monica показала світові дебютний трейлер нової гри – балетного платформера Bound. А вже ходили чутки про четверту частину God of War. Оце і все на сьогодні. Ви дивилися Play News. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков. А монтував Богдан Зіновий. Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і тримайте ноги в теплі. Ви нам хворі не потрібні. Хворих і так вистачає, і без вас. І вони пишуть всяку дурню у коментарях. Але ви ж не хворі, ви залишите кльовий коментарик. Богдане, та закінчу вже відео.